В Одесі правоохоронці викрили групу фальшивомонетників. Ті підробляли як українські, так і іноземні банкноти. Продавали за 30-40% від їхнього номіналу. У складі групи було 5 людей, 3 з них іноземці. Керував усім чоловік, який перебуває за ґратами. Затримали махлярів під час спроби продати 9 тисяч підробних євро. І тепер підозрюваним загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.